Ну, до війни, звичайно, все наче було вже й добре. Діти порозходились, побудувалися, всі жили собі окремо. Так уже наче жити тільки залишалося, допомагати дітей глядіти для себе вже більш-менш трошки. Всі наче були. Ну, не подумали, і родня, і там, і тут. Ну, не можна придумати. І бомби падали, і звідти все так побито, але хвалить Бога ще і хата. Так тільки, що все порозбиване. І всі гаражі, всі дровники, все-все оце побите, все кругом валяється, все дуже страшно. Да. Виїжджали, ми 14-го числа виїхали, вже ми не витримали, бо вже почали горіти хати тут, все. І ми би то не виїхали, бо не було з ким же ж корову залишити. Мені 84 роки. Робила в колгоспі. Все, і корові доїла, і телята маленькі напувала, і бураки сапала за свою, все. Що ж, без батька зросла, воїну погиб, нас осталось четверо у матері. Жили, а тут на тобі друга війна. Хоч я тієї не знаю, по розговорах і тяжко жити було, важко. Всі разом живемо, мені, наприклад, ще й спокійніше так, всі біля нас. Так, нам треба жити, треба працювати, треба допомагати, треба будувати. Батьків треба теж глядіти. Ну так, все, сім'я надихає. Звичайно, що сім'я, родина наша. Мене звати Світлана, мені 29 років. Знаходимося ми біля нашого будинку, який тут був. До березня 22-го року, а десь 1-го ми поїхали до свекрухи в Королівку, ну, в сусіднє село ми там були. Був якийсь 7-й місяць вагітності. А потім уже як приїхали, то зайшли, подивилися, воно все побите. Чоловік це ж треба строїв, а тепер ще й прийшлося його і розбирати. А тепер закажу, ну да, хто б подумав, за свою життя дві хати построїш. Ну, з війною все змінилося. Все почалось знову спочатку. От, щоб вже ми почали знову якесь життя, плани якісь робити собі, а то плануєш, а воно вже й з кожним днем руки опускаються. Але ж мріємо. Відбудуємо, вже є у нас план, менша чуть-чуть за розмірами, звісно, щоб було, бо тому що все дороге куплять. Ну так, будемо садити дерева. Ну, дерева у нас вже ростуть, сад вже росте, квітки будемо садити, щоб вже росло, щоб нашу хату не було видно здалека. Була вже